побачити на власні очі. Депутатська комісія з питань освіти 29 січня відвідала школи та садочки села Сичавки та селища Нові Білярі. Ознайомились зі станом справ. Голова комісії Світлана Вишня вважає, що аби вдало вирішувати проблеми, їх треба бачити особисто. Задоволені тим, що побачили це самі вживу, тому що коли ти спілкуєшся з начальниками управління і з профільними іншими комісіями, ти це знаєш на слуху. А коли ти сам відвідав і пройшовся в повному складі своєї постійної депутатської комісії, яка є профільна, тому що там і освіта відповідає теж, і були задоволені, що ми це побачили, ми знаємо, що повинно в першу чергу там вирішуватись, тому що ознайомилися детально. Сичавській школі 35 років. Тут навчається 170 дітей. Депутати оглянули приміщення бібліотеки, актової та спортивної зали, їдальні. Після огляду приміщення посадовці пройшлися навколо школи. Оглянули котельню та шкільний стадіон. З директоркою Оленою Бубновою говорили про першочергові напрямки роботи. Ми хочемо разом для себе визначити ті проблемні питання, над якими ми маємо попрацювати. Сьогодні в нас є таке проблемне питання – це наші мережі. Тобто це і система опалення, і електрика наша, каналізація, спортивна зала. Ну, питання є, ми все розуміємо, що нам треба зробити, розуміємо, що це, можливо, не за рік зробиться. Наступна локація візиту депутатської комісії – дитячий садочок. Завідувачка зустріла комісію зі свічкою. Того дня в селі не було світла. Від об'єднання Южненської ОТГ пані Галина Янішина чекає можливості вирішити нагальні питання дитячого садка. Я очікую те, що ми зробимо прекрасний капітальний ремонт нашої актової зали, що буде проведений ремонт наших верандочок, особливо криші, де протікати стали по чуть-чуть. І що в нас буде, ну, як би сказати, першочергове таке, дуже необхідне воно. Це буде проведена пожежна сигналізація, яка дуже необхідна, звичайно. Ну і освітлення, яке потрібно провести напроти дошкільного закладу, це 300 метрів всього-навсього, тому що освітлення цієї вулиці дуже погане. Проблеми сільських та селищних закладів освіти мають знайти відображення у бюджеті розвитку, вважають депутати. На сьогодні формується бюджет розвитку, він затягується, і нам треба першочергові міри касательно, будемо говорити, школи, дитячого саду, які необхідно буде заложити. Все, звісно, не заложиш. Достатньо багато питань, які необхідно вирішити. Всі вони, вроді би, першочергові. Але є речі, без яких школа не може функціонувати, і дитячий садик. Тому сьогодні ми хотіли самі побачити, які питання стоять і необхідно вирішити в цьому році, в наступному році і так далі. Взагалі, правильно формувати, як давно вже перейшли на формування 3-5-літнього бюджету перспективного, не просто програм, які можна розписати, а вже і бюджету, і, в принципі, закладувати необхідні средства для вирішення цих питань. Найближчим часом депутати планують заслухати освітян Сичавки та Нових Білярів на засіданнях профільної комісії.